Допоможемо разом. Торік ми розповідали вам про 8-річну Роксоляну Прочко. Дівчинка не лише відважно боролася із гострою лімфобластною лейкемією, а й писала вірші та грала на фортепіано. Вперше страшну недугу у талановитої дитини виявили у 3-річному віці, а у 7 років стався рецидив. Дівчинка пройшла не один курс хіміотерапії та омріяну пересадку кісткового мозку в Ізраїлі. Кістковий мозок прижився, потім малечі видалили підшивний катетер, з яким Роксолянка прожила 1,5 року. Роксоляна була перша дитина з України, яка пройшла кардіотерапію в ізраїльській клініці. Вона була успішною, дитина війшла в ремісію і після цього їй зробили пересадку кісткового мозку. Там, власне, в Ізраїлі. Її успішно зробили, тобто все було гаразд, лікарі дуже задоволені були результатами, наскільки швидко відновлювався організм. Та на цьому втішні новини, на жаль, закінчилися. Зараз дівчинка знову у важкому стані та приєднана до апарату штучної вентиляції легенів. Під час реабілітації вона почала скаржитися на дихання і потрапила до реанімації. Кожен день перебування в іноземній клініці та боротьби за життя є вкрай дороговартісним для родини. Найуражені всі легені, невизначеного генезу. То, що вони там роблять, ну, сам просто день реанімації, щоб ви розуміли, коштує від 3500 доларів до 5000 доларів в день. І ми, ну, на жаль, зараз ми не в змозі, ми вже всі наші кошти туди направили, ми змушені знову звернутися за проханням про допомогу. Днями у Роксолянки був день народження. Зробити подарунок для цієї неймовірної дитини можете і ви, надіславши кошти на номер карти, який бачите зараз на екрані. Ваша, нехай і невелика, пожертва може подарувати цій дитині найцінніше – життя.